11 січня погоду Хмельниччини формуватимуть атлантичні повітряні маси. Вночі істотних опадів не прогнозуємо, вдень часом невеликий дощ. Вночі та вранці подекуди можливий туман з видимістю 200-500 метрів. Вітер західний 7-12 метрів за секунду, вдень місцями пориви до 15-20 метрів за секунду. Температура повітря вночі по області від 2 градусів морозу до 3 градусів тепла, у Хмельницькому близько 0 градусів, вдень по області 2-7, у Хмельницькому 3-5 градусів з позначкою плюс. І впродовж наступних 4 діб переважатиме погода без істотних опадів, температура повітря вночі дещо знизиться, а денна суттєво не зміниться.